Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Добрий день, це YouTube-канал «Ми Україна», мене звати Юлія Галушка. Зі мною на прямому зв'язку Дмитро Чубенко, це речник Харківської обласної прокуратури. Вітаю вас. Вітаю. Дмитро, давайте поговоримо про те, що відбувається в Харкові, в області. Ось гаряча новина за сьогодні, за обід. Росіяни вдарили авіабомбою поблизу на Харківщині, поблизу Харкова, там постраждали троє медиків, будівля, медичні машини. Як відбувається розслідування таких справ? Ну, після кожного обстрілу на місце виїжджають спільна слідчо-прокурорська група, метою якої є вилучення доказової бази, встановлення всіх обставин, встановлення потерпілих. Тобто для всі ці документування злочинів і взагалі їх розгляд буде проводитись у Міжнародному кримінальному суді, в трибуналі, створення якого зараз триває. І для цього трибуналу необхідно якомога більше доказів по всім фактам воєнних злочинів, яких має, оскільки необхідно буде доводити і постійність цих обстрілів, і їх ці обстріли, що здійснюються по цивільній інфраструктурі, і інше питання – це виплата репарацій, тому важливо фіксувати і руйнування майна, будівель, комунальної власності, приватної власності, державної власності, і інформацію про потерпілих, які саме травми вони отримували, оскільки ці люди потенційно будуть отримувати виплати. Аналогією є Друга світова війна, коли через 30, 40, 50 років люди, які були в концтаборах, отримували в 2000-х роках громадяни України репарації від Німеччини за катування, які здійснювали військовослужбовці німецької армії. Чи є якась цифра, скільки уже справ порушено за 2 роки і уже 3 місяці повномасштабної військової агресії Росії проти України по Харківщині? Всього основна стаття, і можна сказати, єдина саме по воєнним злочинам, є 438 стаття Кримінального кодексу України. Таких кримінальних проваджень в нашому регіоні понад 20 тисяч. Здебільшого ці кримінальні провадження стосуються обстрілів. Це понад 16 тисяч кримінальних проваджень з цих 20 тисяч. Інша категорія злочинів – це злочини, вчинені в окупації, мародерство, вбивство, гвалтування, вивезення техніки і таке інше. Зараз кількість воєнних злочинів, пов'язаних з обстрілами, збільшується кожного дня на десятки кримінальних проваджень. Знову ж таки, ще більше кримінальних проваджень стало реєструватися саме під час наступальних дій з боку РФ сам з 10 травня, коли почались наступальні дії. Вовчанськ обстрілюється десятки разів, тобто до цього була увага з боку РФ і обстріли більше Куп'янського напрямку, оскільки вони там півтора року намагалися здійснювати наступальні дії, прориви, але в них це не виходило, вони вирішили змінити тактику, піти з іншої сторони, і Вовчанський, Липецький напрямок скерували свої удари туди. От з початком цього наступу на Вовчанськ, що змінилося для вас, можливо, в документуванні, можливо, в переліку цих справ? Зараз наступальним діям змінилася робота правоохоронних органів. Не завжди є можливість виїжджати на місце обстрілу через ведення бойових дій. Зараз тривають бойові дії, стрілецькі бої саме в місті Вовчанськ, тобто вилучення частин боєприпасів, опитування свідків, встановлення анкетних даних, фіксація руйнувань – це не завжди можливо, дуже ускладнено. Вовчанську це робиться на околицях міста, де є можливість працювати, навіть не в центрі, тобто на околицях в сторону Харкова.
А на околиці з боку РФ, де йдуть наступальні дії, такої фізичної можливості немає. Тобто огляди місць подій мінімізовані, саме в Вовчанську, встановлюються люди, які травмовані, загиблі. Це все фіксується в реальному часі, аби не відтягувати, щоб не втрачалася інформація, а вже по майну, по будівлям це будемо працювати потім. Дуже багато суперечливої різної інформації про фортифікаційні споруди на Харківщині, в тому числі в Вовчанському районі. Чи проводить прокуратура перевірку, що там було збудовано, як збудовано, чи все збудовано, що мало бути? Ну, по фортифікаціям з перших днів наступальних днів дій з боку РФ пішла інформація в суспільстві, в громадськості, в соціальних мережах, що начебто таких оборонних споруд немає, чи вони неякісні. Але тут дуже важливий факт має значення. Я вибачаюся. Факт має важливе значення те, що росіяни захопили територію, і, в принципі, вони з перших днів те, що захопили, майже ті населені пункти знаходяться під їх зараз під їх контролем. Це територія в 3-5 кілометрів від державного кордону України, в сторону України. І ця територія, вона прострілюється, вона продивляється. Тобто будувати на території України в дальності від лінії державного кордону 3-5 кілометрів фортифікаційні укріплення фізично неможливо. Фортифікаційні укріплення, бліндажі, бойові позиції, вони будувались і будуються трохи далі, ніж 3-5 кілометрів, оскільки там хоча б є можливість це будувати. Щодо якості та взагалі наявності цих споруд фортифікаційних, то зараз трохи не на часі виїжджати для проведення експертиз на такі позиції, відбирати там частини матеріалів, дивитись на якість проведених робіт, товщину стін, товщину потолків, наявність там опалювальних пристроїв. Зараз трохи не на часі, але згодом після стабілізації на лінії фронту, зменшення активності бойових дій, я не виключаю можливість щодо відкриття кримінального провадження і перевірки саме використання бюджетних коштів щодо побудови таких споруд. Знову ж таки, аби не було маніпуляцій щодо моєї заяви, чи не використовувалося як ІПСО для росіян, то це не означає, що таких споруд не було, або не означає, що такі споруди побудовані неякісно. Є декілька заяв, в тому числі від військових, щодо неналежних споруд, тому є підстави це перевірити. Тобто відкриття кримінального провадження не означає чиюсь винуватість. Перевірка будь-яких інформацій про будь-який злочин можлива лише після відкриття кримінального провадження і в рамках кримінального провадження. Тобто якогось поверхневого огляду, там прийти подивитись, чи на думку прокурора, чи слідчого, таке неможливо. Лише відкривається провадження, проводяться експертизи і встановлюється відповідність актам прийнятих робіт, завданим збиткам, якщо такі є, і якості проведених робіт. Дякую за цю відповідь. Будемо чекати висновків. Ну, правова держава – це та, в якій діє закон, і перевірка зайвою ніколи не буде. Дмитре, вчора Харків цілий день був під ударами, під цілою низкою ударів. Стінігуба в Очільниковій області заявив про одного загиблого і 24 постраждалих. Що ви можете розказати про ці обстріли? Що знаєте? Вчора були обстріли з КАБів, щонайменше три в Шевченківському районі. Там найбільша кількість саме від цих КАБів постраждала.
там понад 20 осіб. Ще декілька влучань були на околиці міста. Вночі були обстріли. Також ситуація вчора трохи змінилась, оскільки місто там днів 5 не було обстрілів. Вчора вони були. Тобто росіяни змінюють свою тактику подекуди. Тобто вони дуже багато кабів запускали по Овчанську. Тепер знову почали бити по Харкову. Що це означає для цього? Для чого це можуть бути лише здогадки? Найочевидніше і найлогічніше це просто тероризування місцевого населення, придушення спротиву, пригнічення місцевого населення для того, аби місцеві виїжджали, і була така гнітуча ситуація в місті. Ось такі наслідки. Ви сказали, що прокуратура розслідує 20 тисяч справ, переважна більшість 16 тисяч – це обстріли, а далі там і мародерство, і колаборантство, цілий список. Ну, це якась страшна цифра, 20 тисяч справ. Яким чином відбувається збір доказів? Хто вам в цьому допомагає? Харківські прокурори працюють спільно зі слідчими поліції, слідчими СБУ, по деяким справам слідчими ДБР. Відбувається збір доказової бази шляхом фіксації огляду місця події. Під час огляду місця події влучання фіксується місце влучання з точними координатами, робиться фототаблиця, знімається відеоогляд місця події, напрям влучання для точної фіксації саме використання озброєння з РФ, аби не було в подальшому маніпуляцій, що Україна обстрілює себе сама, як вони полюбляють робити, що це українські боєприпаси. І знову ж таки, щоб не було маніпуляцій з боку РФ, що це озброєння українське, що Україна сама себе обстрілює, направляються частини на експертизу. І дуже багато такого озброєння, яке знаходиться лише на фактично виготовлення і на балансі Російської Федерації, знаходиться по типу іскандерів, Х-59, РСЗО, Торнадо-С, яке модифіковане смерчем є, і ті, ну, це розробка вже незалежної. Ну, це перехідне від Радянського Союзу до вже незалежної Російської Федерації. Тобто є низка типів озброєнь, яке, ну, взагалі неможливо якось апелювати до того, що Україна здійснює якісь провокації, оскільки вони полюбляють це робити. І саме для всебічності і беззаперечності доказів здійснюються і експертизи, і огляд, і робиться фото-відео, оскільки ми розуміємо, що трибунал буде, ну, через роки, і буде тяжко працювати. Війна триває вже третій рік, і там через 5-7-10 років, наприклад, коли там розгляд буде якихось конкретних воєнних злочинів, якихось обстрілів, там вже будівлі тієї немає, чи побудована інша будівля, чи та відреставрована, і це відновити не можна. Також прокурори зараз при допомозі європейських партнерів навчились і застосовують техніку, надану європейськими партнерами, для проведення 3D-оглядів, вірніше, не 3D-оглядів, а з спеціального коптера роблять 3D-моделі зруйнованих будівель. Це здійснюється по таким масштабним обстрілам, по резонансним, по цивільній інфраструктурі, для того, аби, наприклад, в судових засіданнях можна було відтворити цю картинку з будь-якого боку і ракурсу, подивитись місце влучання, прив'язку до координат робиться, подивитись, з якого боку РФ, який тип озброєння використовується. Також до кримінальних проваджень долучається інформація від військових протиповітряної оборони щодо місць запусків такого озброєння.
інформація, яка від них. У них наявна радіоперехоплення, інші види інформації від головного управління розвідки, яке також долучається до таких матеріалів кримінальних проваджень. До речі, ви сказали про ці експертизи зброї. Дуже часто після обстрілів представники місцевих влад по Україні, де були от прильоти, ушкодження, вони кажуть, що треба дочекатися експертизи, що скажуть військові, чим це били. І мені на пам'ять спадає історія із обстрілу Харкова північно-корейськими балістичними ракетами, який стався 2 січня, але підтвердили це на міжнародній арені аж наприкінці квітня. Чому так довго це відбувається? Як це, власне, відбувається, цей шлях дослідження боєприпасу або того озброєння, яким Росія б'є по Україні? Ну, по-перше, частина боєприпасу оглядається під фото-відео на місці самого влучання, а потім їх оглядають вибухотехніки поліції або ж піротехніки ДСНС, встановлюють безпечність або небезпечність цього предмета, після чого здійснюється, якщо він є ще небезпечним, в ньому є вибухова речовина, його переміщують до спеціального майданчику для його контрольованого підриву. І залишки після цього контрольованого підриву, залишки цього озброєння направляються на експертизу. Якщо ж ці частини безпечні, це якась там двигунна частина, частина двигуна чи там хвостова частина, яка не вибухонебезпечна, то її одразу направляють на експертизу для проведення саме отримання рішення експерта щодо точного виду озброєння. Не завжди це вдається через те, що або дрібні шматки, або ж там все вигоріло. Тобто це стосується здебільшого там крилатих балістичних ракет, оскільки в них саме вибухова частина, вона зміститься в самій ракеті. Це цільна Одна цільна конструкція, яка вибухає в момент детонації і розлітається на дрібні шматки, і там розміром там може з долоню максимальний розмір цього уламку, який залишається. Ситуації різні. І чим більше частина, чим краще вона збереглася, тим вірогідніше, що можна буде встановити, що це за озброєння. Щодо корейського озброєння, то, по-перше, ця ракета дуже схожа на радянсько-російську ракету «Іскандер-М». І взагалі ця КН, ракета корейська КН-23, здається, вона є зроблена вибачаюсь, на базі Іскандеру. Тобто ці розробки ще, можливо, навіть в Радянському Союзі були передані до Кореї. І вона саме здійснювала виготовлення за цими розробками. Можливо, це було вже під час незалежної Росії, цією інформацією не володіє. І базово саме механізми, розміри і конструкція, вона є копією Іскандера. Але по деталям, по матеріалам, по використанню заліза, по двигуну, то ці ракети вже мають відмінності, і саме ці відмінності в цих деталях шукали фахівці, аби точно встановити це. До того ж, це важлива заява на рівні, можна сказати, на світовому рівні, яка в певному сенсі звинувачує КНДР в використанні таких ракет і зобов'язує певні країни використати санкції додаткові, якось впливати на КНДР. Тому треба було все перевірити, остаточно отримати результати хімічні, лабораторні щодо заліза, яке використовується, і так далі, і так далі. Там відмінність була конкретно в хвостовій частині, відмінність була інше, відсутнє обмотування дротів для боротьби з радіолокаційним
техніку українську, яка впливає на ці ракети під час польоту. Тобто там відсутні були така обмотка дротів. Відрізняється там хвостовій частині кермом, заокругленнями, рулями. Тобто є ряд характеристик, вони незначні, але вони дають можливість відрізнити ці ракети. Ну, раз в техніку технології пішли, якщо знаєте, звісно, ось ті каби, ті ракети, яким останнім часом Росія б'є по Харківщині, чи змінились вони там, якщо порівнювати, наприклад, з січнем цього року або з відтинком рік тому? Десь місяці-два РФ здійснює використання для ударів по Харкову та по області. Модифікований ФАБ-250, і цей вид озброєння має назву УМПБ-Д30, уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас діаметру 30 міліметрів, 30 сантиметрів. Тобто це модифікований ФАБ-250, який падає не як авіаційна бомба вертикально. Вона внаслідок того, що туди додали крила і двигун реактивний, цей боєприпас може долати відстань приблизно в 100 кілометрів, десь 80-100, точної інформації немає. І внаслідок цього саме він дістає до міста, і це є для них важливою ціллю удари по саме Харкову. Цей боєприпас є доволі недорогим, тобто вони починали з обстрілів Харкова крилатими балістичними ракетами, які коштують мільйони доларів. Потім спустилися до С-300, які там десятки, сотні там тисяч доларів стоять. Тепер вже зробили МПБ, це вже там також десятки, ближче до 100 тисяч доларів за один боєприпас. Так, це великі кошти, але в питанні озброєння це дуже незначна сума, тому що десятки тисяч доларів для озброєння, тим паче середньої дальності, це невеликі суми, тим паче для РФ і для повномасштабного вторгнення, з урахуванням того, що десятки мільярдів доларів вже втрачені на цю війну з їх боку. Все фіксується, досліджується і аналізується в цій війні. Ми почали із цифр з 20 тисяч справ, які почала проваджень обласна прокуратура Харківська. Скільки вже дісталося суду? В цій категорії справ ми вже маємо близько 30-40 вироків. Це стосується військових РФ, які приймали участь у цих воєнних діях, встановлені їх особи. Частина з них це отримала вироки очно, тобто це військовополонені, які були взяті в полон під час ведення бойових дій в нашому регіоні або ж в інших регіонах взяти в полон, але зафіксовано їх вчинення воєнних злочинів на території нашого регіону, це або катування, або мародерство, або вбивства цивільних під час окупації. У нас близько там 10 таких військових, вони отримали вироки, в подальшому їх було обміняно на українських захисників, які знаходились в полоні. Близько 20 справ в нас є по заочним повідомленням про підозру, і деякі справи вже розглядаються в суді. Це стосується ситуації, коли відома інформація про конкретних військових, які вчиняли злочини в окупації. Наприклад, у нас є ситуації, декілька кримінальних справ про зґвалтування, в тому числі групове, здійснювалися групою і офіцерів, і сержантів щодо жінки в окупації. Також є справи по катуванню Боровій, колишнього учасника АТО. Тобто це справи з конкретними прізвищами, іменами і конкретними даними. Також є ситуація з вбивством
українського письменника Вакуленко. Також ще декілька справ, також по вбивству. Інша категорія, інший масив цих справ дуже багато. Вони стосуються або ситуації з конкретними злочинами конкретних військовослужбовців, де ще не встановлені особи. Ну і зрозуміла ситуація з ракетними обстрілами. Там в цьому напрямку ми здійснюємо збір всіх доказів, але справ немає, тому що ну неможливо встановити інформацію, хто здійснював, віддавав наказ по запуску цієї ракети, хто нажимав кнопку для запуску цієї ракети, незрозуміло. Відповідно, ми не можемо як правова держава когось звинувачувати без належної доказової бази. І це скоріше все по ракетним обстрілам. Цей масив справ він піде як загальне обвинувачення до військово-політичного керівництва Росії, стосується Путіна, Шойгу, Герасимова, політиків, які приймали рішення, і генералів армії, командирів бригад, які приймали участь в цих воєнних діях. Тобто це мова йде по обстрілам, про загальне, скоріше, обвинувачення. Що стосується колаборантів, через людей це прокуратура чи передає до ДБР? Звичайно, по колаборантам працюємо. Це дуже важливий для нас виклик, оскільки зрадники і їх затримання, притягнення до відповідальності – це ситуація, за якою спостерігає суспільство. І що стосується окупації, то багато людей бачили цих зрадників, як вони ручкалися з окупантами, співпрацювали з ними. І вони очікують на притягнення таких зрадників до відповідальності. Відповідно, по діям правоохоронців суспільство робить вже якісь власні думки щодо якості роботи, щодо того, чи нормально і правильно працюють правоохоронні органи. Тому для нас важливо по таким категоріям справ відпрацьовувати максимально, тому що це за цим спостерігають, і ми самі в цьому зацікавлені. По цій категорії справ, це 5 статей Кримінального кодексу, що стосується колаборантства їх різних типів. Колаборантство – це 111 державна зрада, 111-1, 112-2, ще декілька статей. Ми маємо близько 1000 кримінальних проваджень. З цього масиву кримінальних проваджень вже 400 вироків ми вже отримали обвинувальне, жодного виправдовувального вироку. І ще близько 400 справ перебуває на стадії розгляду в суді, і близько 300 справ ще триває слідство, очікується експертизи, чи там якісь свідки необхідні, чи там якісь ще дії треба ще зробити. Дмитре, спасибі вам велике за ваш час. Чекаємо з цих результатів розслідувань, тому що я нагадаю, одне з таких розслідувань – це про місцевого жителя Харківщини, який навів російські ракети на село Гроза, де загинуло півсотні людей. До речі, в цій справі немає поки новин? Новин немає. Це два брати, які зараз в Білгородській області працюють в поліції в РФ. Тобто по ним триває слідство заочне, буде в подальшому заочний розгляд справи в суді, буде, ну, звичайний судовий процес, як у всіх, буде адвокат державний, ну, або вони можуть самі приїхати на судове засідання, наняти власного адвоката і прийняти участь, доводити свою невинуватість, але, звісно, вони цього робити не будуть. Це все буде публічно, будуть розглядатись докази, і як правова держава ми не робимо поспішних висновків і не огульно не звинувачував. Навіть по ним ми в своїх прес-релізах пишемо, що 62 стаття Конституції каже про те, що кожна особа не може вважатись винуватою до винесення судового вироку щодо її винуватості. Тому дуже гуманно підходимо навіть до такої категорії справ. Тільки суд може визначити, винна людина чи ні, але ми пам'ятаємо, що в Росії
зрадників не дуже цінують, і доля у них незавидна, навіть якщо вони там примудряються сховатися від українського правосуддя. Дмитро, дякую вам дуже. Дмитро Чубанко, речник Харківської обласної прокуратури, про ті справи, про які розслідує прокуратура, про російські військові злочини. Спасибі, що були з нами. До зустрічі.